Вітаю! В цьому відео ви дізнаєтесь, як стріляти з американського гранатомету, який називається Bullspike AT, типу антитанк. Наскільки він мощний, ви зараз дізнаєтесь. Поїхали! Доброго ранку, джентльмени! Сьогодні будемо говорити на цьому навчальному місці про отакий агрегат Bullspike AT. AT антитанк, тому що AT-4 антитанк, да, гранатомет і так далі. От тут навіть написано антитанк. По піхоті цим стріляти не треба. Скажіть, будь ласка, хто стріляв з 26-ї мухи в житті? Підніміть лапу. Вот. Вот. Оце, во. Така сама 26-та муха. Тільки єдине, що тут, що вона виготовлена в Штатах, це понятно. І що тут просто кончений прицел, я такого бреда не бачив на жодній. На жодному із озброєнь. От ви спробуєте, я передам, там кожен спробує, взведе, стрельне і так далі. Блять, ну він реально бредовий піздець. Ну, це до цього дійдем пізніше. І так, труба. По танкам ми не стріляємо. Не стріляємо, тому що, блять, толку нема. Вона слабенька, ми стріляємо. По Уралам з макаками, по КамАЗам з цими підарасами ми стріляємо. Ми стріляємо по БМДшкам, ми стріляємо цим по БМП 2, БМП 1, ми стріляємо по БРДМам, ми стріляємо. Ми стріляємо по налівникам з бензином, коли немає можливості їх захопити, звісно. От, по танкам, пацан, ну антитанк, ну, блядь, антитанк, ну це сугубо условно. Давайте будемо відверті, воно танк, ну, невеликою долею вірогідності завалить. І так, ну, гусню, ну ти попадеш в гусню? Ну, если, короче, розказую історію. Если я такий, блядь, парень, попали ми раз в засаду, блядь. У нас був БРДМ, його підірвали на фугасі, вирвало під міхводом колесо нахер, половину моста розогнуло і міхводи важко поранило. Ми пацанів витягнули, стоїть БРДМ на дорозі, нам треба відходити. Ночі це було ночі вообще ніхера не видно. І стоїть наш БРДМ, ми метрів 100 відійшли. Пацани прикривають, ми там ранених крутимо, це от його. І треба, ну, підірвати БРДМ, щоб він не достався врагу. І були у нас одна 26-та муха, одна 22-га. Вона трохи інакша, ну будуть, я покажу. І я, коротше, два рази стрельнув, я два рази ніхрена не попав. Стоячий, блядь, БРДМ. От, ну, от за що купив, за то продав. От такий мій особистий досвід. А коли танк їде по гусянці і так далі, ну, ліпше залишити це РПГшник. От. Ви знаходите отку херню. Десь в окопі, десь там, може, вам видадуть і так далі. Тут буде така резинова заглушка, і ця буде ціла. Витягувати, розривати, нічого не треба. Воно все зробить само. Найперше, що ви робите? Ви... От, щоб всім було видно. Давай. Тому що, ну, система така. От це прицельна планка. От тут ось очка. Перекидний цілик. На плюс і на мінус. На мінус, я сподіваюся, ми вже до мінусових температур будемо всі вдома. Але він отакий його перекидний, ви маєте про це знати, і коли ви будете її транспортувати, ця штука, вона така трошки з виступами може зачепитись, ну ви подивитесь потім всі, хто там не бачить зараз, вона може зачепитись за спорядження, там якимось чином повернутися і так далі, ну і вже буде херня з прицілюванням. Угу. Далі, ми ось цю штукенцю, ми її не крутимо, пацани, не крутимо, бо, блядь, в прошлій групі як закрутили, єлі відкрутили. Особливо на адреналіні і в бою. Ви її відтягуєте назад і переміщуєте прицільну планку. Отут в окошечку оцьому циферки. 5, 1,5, 2,5, ну, до 35. Тобто це, ну, метри, да, плюс 0. На 350 метрів, ну, пацани, до 300 метрів, давайте будемо об'єктивними. Ну, 350 метрів попасти важко. І так, ви не взводите поки нічого, да? Ви там виставили собі, ну, наприклад, не знаю, 150 метрів у вас там чеченці їдуть. От чека. Тут тоненька контровочна проволока тут в отворі. Ви її винімаєте, вона тоненька, така маленька, розчековуєте і кидаєте чеку в сторону. Піднімаєте кришку шептала. У вас тут от саме безпосередньо шептало. Кладете на плече. Комусь там зручно так тримати і так далі, але мені, наприклад, зручно, багатьом дуже зручно, я вам рекомендую теж так робити, використовувати ремінь, кріплення ременя, оцю антапку, як рукоятку переводу вогню. Воно зручно і, в принципі, все. От. Прицілюєтеся. І от, бачите, я просто її в руках потримав, вже в мене перекосойобило оцю штуку. Ну, вона така трохи навчальна, розбита, але звертайте на це увагу.
І ще, мужики, понятно, що РПГшники, особливо хто знає, що треба кричати «Вистріл!». Але позаду вас може сидіти ваш друг Микола, якому тільки що недалеко прилетіло, він оглушений, в шокі, сидить, відходить і заряджає магазини десь там в куточку, йому то, що ви кричите «постріл» і так далі, йому взагалі абсолютно насрать. Не полінуйтесь, коли у вас вже все готово, повернути голову назад і подивитись, тому що Микола згорить. Об'єктивно він згорить або буде важко травмований. 30-40 метрів за заднім зрізом нікого не має бути. І так, ми прицілились з приводу гусянки і так далі. Ну, давайте, пацани, будемо об'єктивні. Вицілювати вам потрібно, по-перше, збільшити свій профіль, да, вилізти із окопа або піднятися і так далі. І об'єктивно вицілювати півчаса, там, третій лючок, правий бак, катки, ви не будете. Ви стріляєте в центр маси. Якщо це автомобіль, понятно, центр маси, якщо брати, ну, в об'ємі в нього десь в районі тента, в районі кузова, ви туди не стріляєте, ви стріляєте в кабіну. Якщо це БМПшка, БРДМ, тра-та-та-та-та, ви стріляєте в центр маси. От. Бажано не в лоб, якщо це БМП там і так далі, бо в них наклонна броня і такі снаряди схильні до рікошету. Я думаю, хто був на стрільбах, бачив, що навіть від землі вона рікошетить, якщо низько йде. О, ви прицілились, глянули, бах, кинули і тікать. Все. Пацани, все просто. Простіше, я не знаю, простіше тільки цеглину кинути. Питання, особистий досвід, тости, анекдоти на цю тему. В Данії можна знайти? Ні. Ну, якщо це буде цех якогось огромного заводу і так далі, а так в Данії ні. Тут, от я тобі навіть зараз, де тут? Ну, firing when there are people behind, within, перепрошую за мою англійську, 90 градусів, сектор closer than 30 метрів. 30 метрів назад. Ззаді, щоб нічого не було, взагалі, ніяких перешкод. Як точно він називається, яка страна виготовлення? Точно він називається Ball Spike AT антитанк. Перший місяць виготовлення 22-го року. Це робили, пацани, спеціально під нас. Це самі перші ленд-лізовські штуки. Яка виготовили страна... його Сполучені Штати Америки. І так, давайте, по часовій стрілочці, будь ласочка, всі спробуйте. Сподіваюсь, що це відео вам буде корисним, якщо ви знайдете десь отаку штуку, і ви вже будете знати, як з неї стріляти у расистів. Ми не переможні, слава Україні, а Путін – гандон.